Що харків'яни знають про Євросоюз і як об'єднати Україну з Євросоюзом? Про це сьогодні відзеркалення. У нас у гостях Ольга Сушицька, Ольга Гуртовенка, Костянтин Ромашко, координатори інформаційної кампанії «Будуймо Європу в Україні». Вітаю вас. Доброго дня. Отже, ви завітали до Харкова з акцією «Євроавтобус». Власне, розкажіть, будь ласка, що саме цей автобус привіз? Євроавтобус «Об'єднаємо Україну» – це інформаційно-розважальна акція, яка є частиною інформаційної кампанії «Будуємо Європу в Україні», яку представництво Європейського Союзу втілює по всій Україні, по всім містам. Сьогодні до Харкова ми приїхали з рядом інформаційно-розважальних акцій, які включають в себе декілька активностей, спрямованих на те, щоб розказати більше харків'янам про Європу, ознайомити з Європейським Союзом, зацікавити, роздати літературу інформаційну, ну і, власне, зацікавити до більш глибшого вивчення вже самостійного деталей про Європу. Акція пройшла на Майдані Конституції. Як ви вважаєте, що саме харків'яни не знають про Євросоюз і що їм треба все ж таки донести? Можемо сказати, що, в принципі, немає різниці, ну, в якому місті ми проводимо акцію. У багатьох містах, в принципі, те саме. Рівень знань, в принципі, про Європейський Союз, він, ну, не можна сказати, що він є на одному рівні. Просто десь цікавляться більше освітою, тому що десь акцію відвідують більше студенти. Десь більше цікавляться саме реформами та допомогою від Європейського Союзу Україні, тому що можуть акцію відвідати більш старші люди. Ну, тобто ми не можемо ніколи це спрогнозувати. У Харкові в нас було досить багато і молоді, і старших людей, які цікавились і освітою, і реформами, і допомогою від Європейського Союзу. От. Але в своїх акціях ми акцентували також увагу і на принципах функціонування Європейського Союзу, тому що це такі питання, які, ну, вони, про них потрібно говорити, тому що мало хто насправді цілеспрямовано цим цікавиться, чи цілеспрямовано це глибоко вивчає. А за допомогою таких легких і невимушених форматів ми намагаємося зацікавити. Як, зокрема, вікторина, наскільки я розумію, які питання там ставилися і які відповіді на них ви могли б навести для того, щоб і наші телеглядачі щось зрозуміли про Євросоюз і його відносини з Україною? Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми вирішили зробити і донести цю інформацію у нестандартний спосіб, тобто у такий інтерактивний, розважальний, тобто, що це не аудиторія, не студенти, яких ти питаєш там на екзамені, і вони відповідають, тобі дають відповіді, да, і там чи це правильна відповідь, чи це неправильна відповідь. Ми вирішили це зробити в інтерактивний спосіб, тобто це були вікторини. От, ну, насправді там було декілька активностей, це були вікторини. От, досить прості питання, ну, наприклад, скільки членів, країн-членів Європейського Союзу. Да. І люди, які стояли поруч з нами, вони там відповідали з варіантами відповідей. От, ну, в принципі, багато хто знає, що це 28 країн-членів. Або скільки країн-членів там, зони євро, наприклад. Тобто від таких простих питань, да, або, наприклад, яка країна останньою долучилася до Європейського Союзу, наприклад, і в якому році це було. Це було там, це була Хорватія, і це було у 2013 році. Це перше, наприклад. Це такі вікторини з доволі простими питаннями, які можна навіть стоячи на площі, якщо є інтернет, просто подивитися, пошукати і одразу підняти руку і сказати відповідь. В нас ще були питання «так, ні». Вони були більш пов'язані з угодою про асоціацію, тобто питання ж типу чи вимагає угода про асоціацію там запровадження. Чи вимагає угода про асоціацію запровадження одностатевих шлюбів, наприклад, та? Тобто це така тема доволі така цікава, тобто вона піднімається в пресі, там, так чи ні, наприклад. Були питання калібру фотографій, на які треба було подумати. Тобто ми показували фотографію і розказували певну історію, пов'язану з цією фотографією. І це було питання на подумати. От, звучало дуже багато різних відповідей, але люди дуже активно приймали участь. Напорухатися було питання, м'ячик у нас був, і ми у такий спосіб вирішили, що... А чи знаєте ви взагалі, от ви кажете, 28 країн-членів Європейського Союзу, а давайте їх назвемо всі. Чи зможемо ми всі знати, які це країни? Тому що ну, в багатьох містах ми їздили, і деякі люди називали країни, які простіше не є... Простіше сказати, хто не. Вони просто називали ті країни, які не є членами Європейського Союзу. От вони думали, що вони там є, наприклад, Ісландія або Норвегія. Або Японія. Або, да, Японія.
Навіть Канада у нас була. Тобто у нас були люди, які казали, ну тобто Канада, там Японія. Ну це от. Не у Харкові було, наскільки. Ні, це не у Харкові було. І тому в нас є така активність, м'ячик, ми передаємо одне одному цей м'ячик. І, наприклад, я передаю, наприклад, якійсь людині, вона каже Франція, там інша людина, там Німеччина, інша людина, там Латвія. І у такий спосіб ми повторюємо ці країни і знаємо, що саме ці країни є членами Європейського Союзу. От. Дуже в нас цікава є інтерактивна така гра, в нас є карта Європейського Союзу, і ми із певна країна, і з цією країною пов'язане певне питання. Ну, наприклад, в якій країні знаходиться місто, про яке вам весь час нагадують, коли ви їдете в Європейський Союз, і без якого ви не можете в'їхати в Європейський Союз, ну, окрім деяких країн. Це місто Шенген, воно знаходиться в Люксембурзі. Тобто ви думаєте, да, що це за місто, да, але називається Шенген, тобто ви, да. А де воно знаходиться, там, ну, небагато людей знає, де воно знаходиться в Люксембурзі. Людина, яка це називає правильну відповідь, вона є спеціальна така шпикачка, вона є зашпиковує цю країну, от. Ну, і в такий спосіб ми і отримує подарунок, власне. Тобто в нас будь-яка вікторина, будь-яке питання, ми намагаємося людей стимулювати невеличкими подаруночками, щоб вони от, от такий спосіб дізналися більше про Європейський Союз. До речі, щодо Шенгену якраз згадали. Зараз запроваджується там дактилоскопія і таке інше. Тобто, ну це не дуже зближує нас з Євросоюзом в плані тому, що це ускладнює дещо поїздки до Європи наразі. Але потім, як буде розгортатися це, як ви повідомляєте людям, як будуть розвиватися стосунки України з Євросоюзом, поїздки мають стати безвізовим, врешті-решт, наскільки я розумію. Що покращиться, що поліпшиться у стосунках обох країн? Ну, я просто хочу одразу сказати, що ну, от, всі ми завжди говоримо от, безвізові подорожі. Тобто я гадаю, що ну, і власне, я впевнений, що щоб говорити про безвізові подорожі, Україна, по-перше, має виконати власне домашнє завдання. Всі знають, що є план дій з візової лібералізації. І Молдова та ж сама, яка вже з квітня 2014 року, громадяни цієї країни вже можуть спокійно їздити без віз на короткотермінові подорожі, тобто 90 днів. Да? От. І Молдова, будь ласка, і є остання статистика цієї країни, що 500 тисяч людей Молдови вже за цей рік вони скористалися. І Молдова країна невеличка. От, якби Україна виконала, тобто, ці всі завдання, то я думаю, що і була би політична воля до цього виконання, то я думаю, що політична воля з боку Європейського Союзу, вони б не змогли нам сказати ні. От. А те, про що ви кажете, власне, то це безпекове питання більше, тобто це безпека, да? І я думаю, що вперше треба звертати увагу на себе. От ми зараз виконали першу фазу плану дій з візової лібералізації, зараз ми знаходимося на другій фазі. Чим далі ми просунемося у виконанні цієї другої фази, тим все в нас буде. Я хочу зазначити, що такі питання лунають і на акціях, люди цікавляться і ставлять нам подібні запитання. Ми в такий же спосіб намагаємося їм пояснити, що до чого, а також скеровуємо їх до інформаційної літератури, яку ми з собою привозимо. Це вона розповідає і про візові питання, і про освітні можливості, і про бізнесові можливості. Тобто у нас одним із активностей, я так умовно кажучи, ми назвали це буккросінг, де ми можемо обмінятися літературою. Це і художня література, але і довідкова інформаційна література, де можна дізнатися про всі такі питання стосовно відносин України і ЄС. Ну, хтось, наприклад, взагалі не хоче здавати якісь відбитки пальців, вважає, що це, ну як там у фільмах показують, якісь злочинці здають. Порушення, да, якихось певних прав, можливо, людини. Ну, тут, що тут можна сказати? Тут питання безпекового характеру більше, розумієте? Тобто, я вважаю, що ну, це певні вимоги, і якщо ти приймаєш ці правила гри, якщо ти хочеш подорожувати, да, якщо ти хочеш користуватися цими всіми благами, які тобі пропонує Європейський Союз, да, туристичними благами, іншими благами, тобто, да, єдиним ринком в 500, більше, ніж 500 мільйонів людей, то, будь ласка, тобто, поважай, шануй ці правила, тобто, і, ну, і зможеш це все робити. Тобто я не бачу тут жодних таких. Зрозуміло. Треба просто звикнути, прийняти і далі все вже налагодиться, да. Наскільки я розумію. Що малювали на воді от під час цієї акції? Будь ласка. На воді малювали окремо малюнки і розмальовували дерев'яні фігурки, магніти країн-членів Європейського Союзу. Ми намагалися адаптувати цю акцію так, щоб вона була цікава для людей не тільки в плані розваги, а в плані якоїсь освітньої.
Так, просвітницької. Так як до цього майстер-класу у нас найчастіше долучаються саме молодь, школярі, студенти, ну, школярі з батьками своїми, з якими вони гуляють, то найкраще розповідати про, ну, такій аудиторії, найкраще розповідати щось про Європейський Союз, ну, як якісь такі освітні моменти, саме в такій ігровій формі. Ми виготовили фігурки країн-членів ЄС, які якось, ну, які є символами цих країн. Там Ейфелева вежа, Колізей, Пізанська вежа. Пізанська вежа. Так. Мапа України. Так, є мапа України, до речі, також. От. А чому на воді? На воді, тому що це цікаво, тому що це незвично. Щось нове, незвично. Переважна більшість людей і ще унікальність, ну, цього майстер-класу в тому, що, ну, от просто людина, вона, ну, не те, що не може це як дозволити собі, це дуже складно організувати. Якщо ти от сам, от ти захотів сам собі щось намалювати, там, навчитись малювати, живопис, ти пішов в магазин, купив фарби, купив папір, і ти вчишся за, ну, за якимись уроками чи у вчителя. Самостійно. Чи самостійно, так. Малювати на воді це трохи складніше організувати, тому, ну, якби це цікавіше для людей, і це менше було, ну, так поширено. От. І люди, підходячи до цього нашого творчого столу акції, вони могли назвати символ країни ЄС, ну, якісь, відповівши на ще якісь додаткові питання від наших майстрів щодо цих символів, щодо цих країн, взяти собі цей магнітик дерев'яний і розмалювати його разом, ну, разом з майстром, який покаже, як це робити правильно, так, щоб це було гарно, збереглось, красиво і можна було повішати потім собі на холодильник. А окрім магнітиків, які ще там призи були, якщо були? Дивіться, щоб, ну, було зрозуміло глядачам, техніка малювання на воді – це коли ти малюєш на воді, а потім на папір або на будь-який інший матеріал переносиш свій малюнок. І, власне, зіпсувати цей малюнок неможливо, тому що вода, вона допомагає тобі малювати. І люди малювали, обираючи фарби до вподоби. Чесно кажучи, було дуже багато синьо-жовтого кольору. Можливо, це тому, що синьо-жовтий – це і наш колір, і колір Євросоюзу. І люди малювали, починаючи від квітів, прапорів, дерев, природи, і приносили ці малюнки або на папір, або на магніт. А що є європейські цінності? От багато говорять, що є такі європейські цінності, до яких Україна має долучитися, прийняти, і все ж таки багато хто з українців досі не розуміє, чому відмінність європейських принципів від якихось інших принципів, які в нас були чимало років. Ну, європейські цінності – це взагалі-то це загальнолюдські цінності, можна сказати. І в цьому контексті Україна вже живе в загальнолюдських цінностях. Ну, це, по-перше, це свобода. От. Є чудовий класик неолібералізму, Ісая Берлін, він казав, у нього було «Свобода від» і «Свобода для». От. Європейський Союз – це «Свобода для». Це чотири свободи, на яких будується внутрішній ринок Європейського Союзу. Да? Свобода руху осіб, капіталів, послуг. І, власне, четверте я зараз не згадаю. Ну, тобто, да, тобто ці чотири свободи. Потім це... Як ви сказали? Товарів. Товарів. Так, товарів, да, власне, дякую. Товарів. Це шана прав людини. Це шана національних меншин. І, власне, через це от зараз дуже багато Європейський Союз у своїх заявах робить заяви, що давайте шанувати в Криму права кримських татар, коли, да, там відбувалися обшуки чи щось ще. Оце от ця позиція. Да? Давайте шанувати права людини у війні на Донбасі, да, у будь-якому випадку. Це толерантність до віросповідання, до сексуальної орієнтації, це гендерна рівність між жінкою і чоловіком. Хоча, попри те, що цифри, в принципі, Європейському Союзі говорять, що і попри великі кампанії, попри велику політику з цього приводу, в Європейському Союзі зараз, ну, в середньому, жінка отримує приблизно на 16% менше за чоловіка, в принципі. Але все одно, тобто, вони намагаються це все вирівняти, і, в принципі, і це теж є цінністю, да, гендерна рівність. Власне, питаю, чи не збираються в Україні довести зарплату до європейського рівня? Бо багато хто це також вважає цінністю. Зарплата – це, ну, це не цінність, власне, чи доводити… Ну, фінансової цінності, скажімо так. Я думаю, це дуже комплексне питання. Да. Тут не можна казати однобоко про зарплату. Ну, люди ставлять такі запитання? В принципі, їх треба... цікавить саме ж різниця між зарплатами в Україні, ну, і зарплатами звичайно, в Євросоюзі. Звичайно, але це дуже такі разючі питання, де можна сказати, от в Європі не такі зарплати, як у нас. Ну,
В Європі трохи все побудоване не так, як у нас. Там немає корупції такої, як є у нас. Да? І ця корупція, вона створюється, власне, і нами самими, да? Починаючи там від поліклінік і хабарів міліціонерам. Ну, тобто, це, звичайно, питання, на яких можна контрастувати, казати, а от в Європі так, а у нас не так, але все в наших руках. Ми можемо дійти до того рівня, щоб отримувати гарні зарплатні, ми можемо отримувати освіту, навчатися в Європі. Тоді ми будемо конкурентно здатними і затребуваними на більш високооплачуваних роботах. Розумієте? Тут, ну, так не можна. Тобто багато в чому тут залежить саме від нас? Абсолютно, абсолютно. Я б сказала, все залежить від кожного з нас. Ну, хочеш змінити світ, почни з себе. Це щоб люди не думали, що якщо Україна війде у Євросоюз, то одразу там будуть і європейські зарплати, і абсолютно. Корупція зникне і так далі. Це залежить саме від українців, і як вони це зроблять своїми руками. Так. А як це зробити? От яким чином? Ведь ми знаємо, що багато років ця система укорінювалася, і наразі на тому ж Донбасі там ще більше укорінюється зараз система корупції. Ну, по-перше, тут можливо розглядати з двох точок зору. Перше, це, власне, угода про асоціацію, яка дає нам цей інструментарій. Тобто це певний стимул нам рухатися вперед, тому що угода про асоціацію – це, в принципі, це звіт правил і механізм співпраці, скелет того, як має вибудовуватись відносини між Україною та ЄС. І оскільки правила гри ЄС, вони прозорі, прості і прописані в цій угоді про асоціації, да? Тобто це боротьба з корупцією, це рівність прав, це власне ці всі цінності, про які ми говоримо, да? Це ціннісний аспект. Інший – це економічний аспект, глибока та всеохопна зона вільної торгівлі, поки виносимо це за дужки. І ми, Україна, власне, якщо ми самі хочемо рухатись в Європу, якщо ми задекларували свій європейський шлях, і то ми приймаємо ці правила гри. І це перший аспект. Другий аспект – це вже, власне, коли ми прийняли ці правила гри, це вже наша політична воля до виконання цих правил гри. Ну, але вже Оля сказала, що це має бути від кожного з нас. Тобто не плати, да? Тобто не йди в поліклініку, не плати. Якщо ти не хочеш, щоб це була корупція, тобто там не давай хабара на дорозі даїшнику, тобто да, намагайся робити це з себе. Да? От. Ну, і... А якщо не платити, не дадуть погане медичне обслуговування, то що ж робити? Ну, власне, вимагати, значить, апелювати до певних інстанцій, які цим мають займатися. Тобто, говорити про це, намагатися донести це, зробити це публічним. Ну, я знаю багато прикладів, коли про це робили публічним, наприклад, писали в Фейсбуці, і потім цих людей... Тобто, проявляти суспільну да, активність. Так, бути абсолютно активним, писати про це, говорити про це, якомога найбільше, аби людям, якомога найбільше людей про це знали. І дуже багато прикладів того, коли люди зіштовхуються громадські організації. Залучати громадські організації. І коли люди зіштовхуються зі свавіллям, от, і потім через громадські організації, через соціальні мережі, через медіа, які теж мають бути дуже потужним таким інструментом у боротьбі з цими всіми корупцією і усім цим. От, вони доводили свою правоту, людей, які це робили, їх там звільняли або якимось чином карали. Тобто це певно теж такий participation, це певна участь у громадському житті, це те, що притаманно європейцям теж. Тобто, да? І ми маємо цього вчитися. Якщо ми хочемо боротися, якщо ми хочемо, щоб це не йшло в тінь, якщо ми хочемо, щоб про це знали, то ми, власне, і маємо діяти як європейці в цьому смислі. Ну, стосовно знову таки акції, яка пройшла на Майдані Конституції біля історичного музею у Харкові «Євроавтобус, об'єднаємо Україну», вона має назву. Там також були селфі, робили такі новомодні фотознімки. Можете розповісти, що знімали, власне, що нас знімали і у Харкові, у інших містах, і які підсумки зробили? Ну, селфі, флешмоб. Він був спрямований на те, що люди, які прийшли до нас на акцію, вони могли сфотографуватися на фоні наших локацій, на фоні прапорів ЄС і країн-членів ЄС, от, виставити в соціальні мережі і при цьому написати, що для них означає бути європейцем, чи чому вони вважають для шлях для України, євроінтеграцію для України найкращим вибором. Якось просто таким чином ми намагалися поєднати ці нові технології із
більш таким швидшим поширенням і, ну, не тільки інформації про акцію, а просто залучити людей до цього. Тому що це, знаєте, це інше, от є в нас майстер-клас малювання на воді для школярів, а це більш з, ну, якось так, теж освітнє, ну, поєднання освіти і поєднання чогось, ну, такого цікавого, те, чим, в принципі, ми всі часто займаємось. Ми робимо селфі, от, але тут з освітнім, ну, таким, так, з освітнім нахилом. А тут селфі на подумати, а чого, да, а для чого, так, і що для мене є Європа. Mm-hmm. А що для вас є Європа? Для мене Європа – це безвізові подорожі, це свобода навчання, обирати університет, де я можу це навчати. Я, наприклад, навчався в Німеччині, у мене був такий досвід, і я скажу, тобто я пожив трошки в Європі. От, і той досвід, який ти можеш здобути, навчаючись в Європі, або, наприклад, навіть працюючи в Європі, або як турист, він є неоціненним. От, для мене це свобода пересування, насамперед, свобода вибору, от, необмеженість, певна. Це для мене. А для вас, будь ласка? Я, можливо, скажу, ну, поки що як турист, який часто подорожує Європою. Для мене Європа – це коли ти приїжджаєш в якусь європейську країну і ти їдеш по гарним дорогам, ти їдеш на безпечному автобусі, де всі пристібаються, ти їдеш з таксистом, який не дивиться в телефон і паралельно розмовляє там ще по телефону або курить цигарку. Да? Це коли ти з тобою раптом щось трапляється, ти приходиш в медичний заклад і 100% впевнений, що ти отримуєш належне лікування. Коли ти заходиш в магазин або в ресторан, ти знаєш, що ти не отруєшся, тому що товари там якісні, перевірені, а не там цінники перебиті і, ну, в упаковки різні засунуті. Ну, тобто це спокій, це безпека, це комфорт. Власне, це для мене є. І для вас? Ну, і крім цього також, Європа – це можливості, але Європа – це можливість не тільки працювати, подорожувати і якісь комфортні блага. Це можливість для людини відчувати себе реалізованою, відчувати себе потрібною в цьому світі. Тому що коли ти знаєш, що ти можеш себе реалізувати, твоя праця комусь потрібна, вона затребувана, ти можеш комусь допомогти, коли ти можеш реалізувати якусь свою творчу ідею, знатиме, що вона, ну, ти розумієш, що вона потрібна, і ти бачиш якусь віддачу від людей, які хочуть і підтримують тебе і допомагають з її реалізацією, яка робить якось життя кращим. Це, ну, це для мене теж Європа. І це зараз дуже-дуже необхідно Україні. Ну, якщо брати приклад тих же доріг, коли в'їжджаєш у Євросоюз з України, одразу змінюється пейзаж. Тобто, ну, навіть помітно на автобусі, якщо їхати, хоча і там зглажується вся ця поїздка по кучках українських, то при в'їзді в Європу вже далі пливе, як корабель по морю. Це перше, що помічає українець, коли в'їжджає до Євросоюзу. Але як це зробити в Україні, щоб і у нас були такі дороги? Що треба зробити, як ви думаєте? Ну, це знову питання схоже на питання, да, про зарплати. Ви знаєте, так, це але воно це турбує комплексні багатьох зміни, які мають статися в Україні, починаючи від боротьби з корупцією. Там ми всі знаємо, як ремонтники або там тендери проводяться, да, хто ремонтує ці дороги. Тобто зробити відкриті тендери. І знову-таки це має вимагати суспільство, громадянське суспільство. Ми маємо вимагати цього. А що робиться наразі для того, щоб громадськість у нас не засинала, а саме більш активно працювала? Ну, от, власне, і ми приїхали, да, від, як сказати, від представництва Європейського Союзу, від громадськості. Тобто громадськість, дуже багато всяких громадських ініціатив і дуже багато всіляких громадських організацій працюють на цій ниві. Можу згадати, наприклад, ту ж громадську організацію «Інтернюз Україна», яка дуже багато працює, аби, ну, споглядає за реформами, да, тобто не дає владі розслабитися, да, проводить дуже багато тренінгів для медіа, аби ті ж медіа могли реагувати на реформи у правильний спосіб. Тобто, ну, у такий спосіб. Ну, з реформами, до речі, ми за підсумками минулого року все ж таки йдемо дуже повільно у порівнянні з іншими країнами, які підписали угоду про асоціацію з Євросоюзом. Як ви вважаєте, що тут треба зробити, щоб процес пішов все ж таки швидше? Ну, я хочу сказати, що нас стимулюють. Нас достатньо стимулюють. Тобто Європейський Союз, він сказав, що він єдиний в позиції підтримки України, да? Тобто і фінансова допомога, вона є.
Я хочу сказати, що от буквально після Євромайдану, після цих подій жахливих, була оголошена безпрецедентна підтримка України з боку Європейського Союзу в 11 мільярдів. Це колишній голова Європейської комісії Жозе Мануел Барозу оголосив. Ну, це, власне, це пакет допомоги, які стосуються дуже багатьох сфер стабілізації, фінансової стабілізації. От, і він розтягнутий у часі. Да, є такий контракт на державне будівництво, 355 мільйонів. І окремо, до речі, окремо, от, повертаючись до минулого питання, це окремо 10 мільйонів, це Європейський Союз надає громадянському суспільству, аби громадянське суспільство контролювало процес виконання реформ. Теж от є така підтримка. Да? Тобто я хочу сказати, що власне підтримка з боку Європейського Союзу, з боку міжнародної спільноти є. Потрібна політична воля, і все у нас буде добре, і будемо виконувати ці реформи. Я хочу додати, з вашого дозволу, що в рамках нашої акції «Євроавтобус об'єднаємо Україну» у нас одна із активностей – це є фотовиставка. Фотовиставка Департаменту гуманітарної допомоги та цивільного захисту Європейської комісії. Фотовиставка має назву «Україну, лихо, втрати і надії». Власне, на фотографіях ми хочемо, і ми показуємо, як Європейський Союз та партнерські міжнародні організації допомагають Україні. Люди можуть подивитися, дізнатися порядок цифр, і, власне, що саме робить Євросоюз для того, щоб допомогти українцям, як на Сході, так і на Заході. Що ще, можливо, ви хотіли б змінити в Україні, щоб вона стала більш схожою на Європу? А я, власне, хочу сказати, от, те, ласка. Що от, в нас є чудова виставка, от, фотосушка, в нас одна з цих виставок, і там розміщені фотографії, на яких зображені різні куточки Європи і України. І дивлячись на цю фотографію, ти не завжди розумієш, чи це Україна, чи це Європа. Тобто багато думають, о, де ця прекрасна будівля, або де цей... Та ось в Україні, власне. Мета цього – показати те, що ми дуже подібні. І не потрібно між нами там ставити знак мінус або плюс, ну, можливо, не дорівнює, але ми вже є європейцями. Ми вже є носіями цієї європейської культури, і ми вже здобули це все. І, тобто для нас, от для нас, наприклад, от трьох, і для представниць Європейського Союзу, і я думаю, що для людей, які сьогодні приходили на Майдан, ну, немає питання, да, що треба було бути європейцем. В кожному з нас є певний європейець. Так, я ще б хотіла до цього додати, що зазвичай, коли говорять от про євроінтеграцію України, про європейські цінності, що змінювати, то одразу ну, багато хто чомусь думає, що потрібно щось змінювати кардинально. Ну, от з нуля починати якось все зламати, щось, і, все зламати і поставити щось нове. Так, я згодна. В деяких моментах, можливо, саме так і потрібно. Але якщо ми говоримо от про європейські цінності, про те, що ми хочемо бути європейцями, що ми в багато чому вже насправді є європейцями, просто ми або цього не помічаємо, або не хочемо помічати, або просто не робимо те, що залежить від нас. Насправді, кожна людина має роботу, вона десь навчається, в неї є сім'я, в неї є друзі, в неї є якийсь простір, де вона відчуває відповідальність за щось. І от коли ми почнемо відчувати справжню відповідальність за те, що ми робимо, за те, як ми це робимо, і коли ми почнемо це робити, ну, справді, з відчуттям того, що, ну, це вартісно, це має бути зроблено добре, тоді ми побачимо, що насправді ми справді є Європою, ми дуже близькі до Європи. Просто це повинен зрозуміти кожен, абсолютно кожен з нас. Ну і у нас залишається буквально одна хвилина. Що ви побажаєте харків'янам, будь ласка? Харків'яни, нам дуже сподобалось у вас сьогодні в місті. Ви дуже свідомі, ви дуже європейські. Тобто не шукайте в собі якихось... чогось такого. Я просто хочу сказати, що ви дійсно такий європейський народ, і всі ми одна європейська сім'я. Я вам бажаю всього найкращого. Я вам бажаю, аби ваше місто було таким же. Я вперше в місті, я його побачив дуже, дуже гарним. Я бажаю, щоб ваше місто завжди було таким же класним, таким же чудовим, таким же європейським, яким воно є наразі насправді. Будь ласка. Мені теж дуже сподобалося у Харкові, я не вперше, і ще раз переконуюся, що люди тут дуже свідомі, дуже активні, дуже ініціативні, і подорожуючи нашим євроавтобусом навіть в цьому році в Ужгороді, в Дрогобичі, в Полтаві, в Харкові, можу сказати, що ми всі єдині, ми всі маємо згуртовано йти в Європу і будувати Європу в кожному місці, в кожному домі, в кожній оселі. Ну і ви. Так. Ну,
прекрасне місто Харків, як і інші прекрасні міста України, має людей, які хочуть до процвітання, хочуть мати можливості, хочуть мати краще життя. І я думаю, що спільними діями, спільним бажанням це обов'язково досягнеться. І сьогодні ми під час проведення своєї акції ми побачили це. Ну що ж, дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні відзеркалені були Ольга Сушицька і Оля Гуртовенко, Костянтин Ромашко, координатор інформаційної кампанії «Будуймо Європу в Україні», представництво Євросоюзу. Дякую, до побачення. До побачення.